Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. І зараз говоримо про порятунок вимушених переселенців у Дніпрі. Так, як ми допомагаємо жінкам та дітям. Власне, сьогодні в наших гостях Анна Браткова, координаторка Центру гуманітарної допомоги для жінок та дітей-переселенців у Дніпрі. Пані Анна, я вас вітаю. Вітаю. Ну, давайте почнемо з чисел. Як багато вже з початку війни вдалося допомогти людям, от саме жінкам та переселенцям? Знаєте, ми працюємо з третього дня війни, коли почались перші хвилі евакуації до Дніпра. Зрозуміли, що потрібно оперативно збиратись, зорганізовуватись і надавати допомогу людям, які приїхали зовсім без нічого і вважають Дніпро тим місцем, яке їм сьогодні безпечно. І на сьогодні наш центр спільно зі всіма волонтерськими командами, з організаціями, які з нами співпрацюють, надали допомогу більше, ніж 22 тисячам особам. Чому не кажу точну цифру? Тому що на вчора відцифрували без двох останніх днів, і там вже було 22 тисячі 701 особа. Якщо ще два останні дні додати, я думаю, що це ще десь приблизно 1500. Тобто це приблизно в день 500? Приблизно так. Ми кожного дня останні три тижні надаємо допомогу близько 400 родинам. Ми реєструємо родину для швидкості процесу і для швидкості розуміння потреб. Тому що ми надаємо не тільки гуманітарну допомогу, тобто харчі, засоби особистої гігієни, але ще й сервіси. Дуже важливо людям, які приїхали в нове для себе місто, особливо тим, хто з маленьких сіл, містечок. Дуже важливо швидко, оперативно надати допомогу і сервісну також, тому що вони не знають, куди йти, вони не знають, де шукати цієї допомоги, вони не розуміють свої потреби. Знаєте, буває так, що приходить родина, реєструється по порядку, дисципліновано все робить, а коли ти в неї питаєш, а що ж вам потрібно, скажіть, може вам потрібен посуд, може вам потрібні речі, може вам потрібна консультація юриста. Ні, не знаю, нічого не потрібно. І тому ми працюємо спільно з фахівцями, з працівниками департаменту соціальної політики, які розуміють, як ставити відкриті запитання, але примушуючи до дії, скажімо так, до прийняття рішень вже на етапі реєстрації. Тому люди отримують максимум в нашому центрі і задоволені потреби. Ми задовольняємо потреби, я вважаю, оперативні на 80%. Тому що коли люди виходять, вони вже, знаєте, як інтегрувались трошки в суспільство, бо в залі очікування ми навмисно зробили простір, де немає перешкод, де немає столів, де немає рядності в стільцях, де це по колу. Тобто жінки спілкуються між собою, перше приймають ситуацію. Ситуація не тільки в мене, а ситуація ще у такої жінки, такої, такої з різних міст. Прийняття – це дуже важливий психологічний аспект. Діти граються, діти займаються з фаховими педагогами закладів позашкільної освіти, які, по-перше, вміють працювати з дітьми, по-друге, дуже оперативно і професійно реагують на стресові ситуації. Діти по-іншому сприймають стрес. Він в них не виходить так, як в дорослих. Вони не розуміють цієї ситуації, бо вони не мають ще критичного мислення до певного віку. Але через малюнки, через поробки, через гру вони все одно його проживають. Саме тому, доки мама чекає, орієнтується в своїх потребах, йде на консультацію, дітьми займаються фахові педагоги закладів позашкільної освіти міста. Вони нам взагалі зараз допомагають найбільше, вони нам створюють фотозони, атмосферу. Так, люди до фотозони не йдуть фотографуватись. Ми на Великдень зробили дуже красиву фотозону. Майстрині розмальовували писанки. Зробили, ну і таку, знаєте, з лампочками, дуже красиво, затишно. Люди не фотографувалися, люди її фотографували, підходили, дивились крашанки, підходили, брали пасочку. Немає атмосфери свята в голові, але ми створюємо простір, в якому затишно, безпечно і спокійно. Ви заговорили за гру, я бачила ваш пост про те, що потрібні книжки. Про які книжки йдеться і для чого? Ви знаєте, дуже важливим є те, що ті жінки, які приїжджають з дітьми, мають для себе прийняти, зрозуміти і зважити ситуацію, що вони відповідають не тільки за себе. Так, страшне лихо, горе, війна,
це просто прокляття якесь. І дуже багато людей все втратили, але з ними діти, якими необхідно займатися. Саме тому ми навіть часом наполягаємо взяти з собою іграшку, сісти, зробити порубку і взяти книжку, українську книжку, бо це час, по-перше, який можна провести разом, почитати. А дитина занурюється в цей світ, вона фантазує, вона в іншій реальності, коли вона читає. І якщо дитина не вміє читати, то для мами це дуже гарний привід з дитиною позайматись. І в цей час також переключити свої думки. Ми дуже просимо всіх дніпрян, хто... Я думаю, всі мають вдома якусь одну книжку, яку вже прочитали. Ми звертаємось більше до тих, хто має дитячу літературу, тому що ми фокусуємо цю увагу зараз на дітях. Але це не важливо для дуже маленьких дітей чи для підлітків, якісь пригодницькі романи чи фентезі. Бо читають всі і просять книжки вже в нашій традиції, їх просять. Тому що ми перші хвилі змушували брати, казали, вам це необхідно, вона не важка. Беріть, в потязі почитаєте, в шелтері почитаєте, на відпочинку десь на лавочці, де ви гуляєте ввечері. Ви почитаєте. Тому дуже прошу всіх, хто має себе вдома, може на роботі, може в якихось закрамах, книжечки українські, принесіть, будь ласка, до нашого центру, вони 100% попадуть в надійні дитячі руки маленьких українців, які сьогодні не мають нічого. Скажіть, будь ласка, які ще наразі найактуальніші потреби? Ми розуміємо, що вони змінюються щодня, щогодини, однак от такі найходові. Ми, я вже почала про це розповідати, в нашому центрі видаємо продукти харчування, видаємо засоби особистої гігієни завдяки волонтерам, завдяки локальним підприємцям, завдяки міжнародним гуманітарним місіям. Ми можемо залучати ці ресурси. Зазвичай вони не дуже величезні, так як би здавалось, тому що дуже багато людей. І ми хочемо сформувати такий, знаєте, набір, який задовольнить потреби родини хоча б на декілька днів. Але є ще дуже велика потреба в, наприклад, особистій білизні в шкарпетках, які мають бути нові, тому що це спідня білизна. Якщо ми зможемо залучити таку гуманітарну допомогу, то ті жінки з дітками, які до нас приходять, вони будуть дуже щасливі, бо не всі мають можливість брати, зовсім не всі мають можливість купувати. Навіть якщо воно продається в місті, бо кожна копійка зараз в них на рахунку, вони планують своє майбутнє часом без нічого, тобто вони не мають нічого. Ще дуже потрібні сервіси. Ми зараз працюємо з психологічною командою організації ТАПС. Ми працюємо з волонтерською командою лікарів, які в нашому центрі кожного дня надають послуги. Ми працюємо з центром зайнятості, який постійно на базі нашого центру відкрив локації і пропонує пошук роботи в місті Дніпрі, або навпаки, підприємства, які нам допомагають, можуть залишити там інформацію про вакансії. І так, до речі, відбувається, це дуже швидко і потрібно саме в такому форматі. Ми вже домовились працювати з офісом надання вторинної юридичної допомоги. Вони вже з понеділка будуть в нашому центрі. До цього у нас були юристи-волонтери, вони також фахові, але дуже важливо залучати структурні підрозділи державних організацій, тому що вони більш орієнтуються в місті і навіть можуть вирішувати питання якісь на місці, не тільки проконсультувати, а й вирішувати. Часом у нас є послуга безкоштовного дитячого парикмахера, барбера. Це взагалі топ-позиція, тому що ви не зрозумієте, які щасливі мами, коли бачать, що їх діти підстрижені. Нібито така, ну, проста штука, да, ну, що таке підстригтись? Але, по-перше, це скинути зайвий стрес. По-друге, це інша емоція. У нас є один Євген, який наш найпотужніший волонтер, але, на жаль, він не має дуже багато часу. Тому, якщо ви нас зараз дивитесь, якщо ви маєте фарукарський фах, прийдіть до нас хоча б декілька годин вашого вільного часу, приділіть цим діткам. Для них це дуже важливо, для мам це дуже важливо. І це дійсно такі прості речі, які можуть зробити їх трошки щасливішими на декілька хвилин і зекономити їх бюджет. Ну, це також важливо, бо люди не мають зовсім нічого. Це було прекрасно. Скажіть, будь ласка, скільки хвиль евакуації такої от найпотужнішої ви відчули от за ці більше 2 місяців війни? Ви знаєте, з першого дня дуже велика кількість людей з Харківського регіону їдуть до Дніпра. Це місто, це ті села, які не в окупації, які можуть доїхати. Я вам скажу, що вони не припиняють їхати, на щастя, вони можуть виїхати до сьогодні. Звичайно, велика евакуаційна хвиля була з Донецько-Луганського регіону, коли там була евакуація організована.
На жаль, постійно чекаємо, але не бачимо евакуації Запорізького регіону. Знаємо, що там окупація, знаємо, що люди хочуть виїжджати, але, на жаль, в це не вдається. Потрошку зараз почали їхати маріупольці. Їх дуже мало, вони дуже важкі, вони потребують всілякої допомоги. І я ще хотіла сказати про такий важливий аспект – це ставлення до людей. Я розумію, що всі в стресі. Ми, дніпровці, також в дуже великому стресі, тому що нас не оминула війна. Але хочу звернутися до всіх людей, які якимось чином сьогодні спілкуються, торкаються, перетинаються з людьми, які вимушені були залишити свої домівки. Є певний пул запитань, яких просто не потрібно ставити. Певний пул фраз, які просто не потрібно казати. Типу, я тебе розумію, або все буде добре. В їх житті вже все не буде добре, тому що вони на сьогодні втратили все. І треба ставитись з розумінням, з толерантністю, а часом навіть промовчати. Так, є границі толерантності. Ці кордони дуже важливо зберігати і в жодному випадку не дозволяти ображати когось. Але стриманість сьогодні, саме в цих питаннях, я вважаю дуже важливою, тому що це про людяність. Пані Анна, скажіть, будь ласка, я розумію, що дуже важко також волонтерам, вони кожного дня всі історії проживають через себе. Правда. Можливо, вам відомо, от особисто, чи ви там, да, зустрічаєтеся з психологом, да, там, волонтери з вашого центру. Адже вивести оце все на собі кожного дня, ну, я навіть не можу уявити. Неможливо, неможливо, і треба працювати з цим. В нашому центрі постійно щодня працює 50 осіб. Частина з яких – це працівники закладів позашкільної освіти, соціального департаменту, медичні працівники, а частина – це волонтери. І 31 людина – це волонтерська команда, і з них половина – це люди, які прийшли до нас за допомогою і залишились з нами. Вони також відносяться до числа внутрішньопереміщених осіб. І часом прийти кудись і допомагати – це терапія. Мати добре ставлення – це терапія. Ми співпрацюємо, як я вже сказала, з психологічною службою ТАПС, і вони проводять для нашої волонтерської команди, для всієї. На жаль, не дуже часто, як нам би хотілося, тому що ми постійно не встигаємо, у нас немає часу. Але ми будемо робити це доброю традицією, працювати з волонтерами. Це групи самопідтримки, це психологічні тренінги. Ми маємо таку практику, як фізично навантажувати наших волонтерів, грати у футбол. Ми робили спільно з Асоціацією футболу України виїзні такі ігри, де футболісти Дніпра, футболісти збірної України, дніпровці, зіграли товариські матчі з волонтерською командою. Це був дуже класний такий і тімбілдинг, і, знаєте, зняття стресу, бо чоловіки ж вони ж сильні, вони не мають права плакати, як вважають деякі нефахові гендерні експерти, але це неправда. Вони мають право плакати, вони мають стресувати, бо це життя і це людські нормальні емоції. Тому дуже важливо з волонтерами працювати, і психологи постійно у нас це роблять, і я закликаю робити це всіх. Бо, знаєте, як кажуть психологи, вони вміють вислухати і не взяти собі, бо вони цьому навчились професійно. А ми не вміємо, ми беремо все собі, переживаємо це по-своєму. Тож треба ще попрацювати. Працювати дуже важливо. Бо роботи попереду ще багато. Скажіть, будь ласка, хвиля, та найперша емоційна, вона вже минула. І я знаю, що багато дніпрян, ну, просто перестали допомагати там фізично волонтерством, або ж просто надсилати кошти на картки волонтерів. Наскільки ваш центр на собі відчув цей спад? Ви знаєте, в нашому центрі є така особливість. Я думаю, що через це ми не збавляємо темпів. По-перше, ми не збираємо грошей. І я взагалі вважаю, що збирати гроші має право тільки організація, яка має офіційні реквізити і має право звітувати і звітує за це. Бо все інше – це не юридично правомірно. Ми постійно працюємо з людьми, і будь-які організації, які приходять, вони бачать цю видачу, вони бачать, як це відбувається. Я вважаю, що це найважливіше. Ми звітуємо, ми постійно фіксуємо всю
все, що приходить, все, що уходить, і все, кому виходить це. І це важливо. Ми, в принципі, звичайно, відчули і це на своєму центрі, тому що бувають дні, коли ми кажемо тим, хто до нас приходить, не ображайтесь, будь ласка, що сьогодні там набір, скажімо, не такий щедрий, як був, може, 2 тижні тому, що ми мали більшу кількість продуктів, але він все одно скомплектований і, знаєте, так розрахований на певну кількість людей, збалансований по харчам. Звичайно, що це відчувається. Це нормальні речі. Перші тижні всі мали ресурси, всі були на адреналіні, а потім, допомагаючи всім і підтримуючи свою родину, багато людей втратили роботу. Звичайно, що це неможливо. Але так як ми центр оперативної допомоги, ми людям кажемо про те, що неможливо просто прийти постійно брати харчі і від цього залежати. У нас є велика інформаційна команда, інформаційна компанія проводиться в нашому центрі по переорієнтації, про направлення туди, де необхідно щось собі зареєструвати. Довідку, додаткову матеріальну виплату, якщо потрібно лікарську декларацію, якщо потрібно якісь правові аспекти закрити, тобто документи відновити, треба йти і робити. Велика кількість сьогодні в Дніпрі локацій, де можна знайти допомогу. Треба її шукати і щось для цього робити. І це нормально, бо рух – це життя, навіть сьогодні. Якщо після нашого ефіру людина, так, почувши ваш месендж про те, що з вимушеними переселенцями потрібно спілкуватися, їм потрібно наше ставлення. Якщо людина захоче поспілкуватися, там, випити, на каву запросити, або ж погратися з дитиною, зводити в кіно, будь-де, просто екскурсію міста провести. Як ви порадите зв'язатися, де от знайти? Просто через соціальні мережі чи можна через ваш центр? Я думаю, що це треба робити через організовані, контрольовані, офіційні, можна навіть сказати, організації, які допомагають. Це може бути шелтер, де люди зупиняються. Це може бути центр на кшталт нашого, де люди отримують допомогу. Це може бути департамент соціального захисту, який фахово, професійно працює з цими людьми. В жодному випадку не пропонувати в соціальних мережах це зробити, тому що, по-перше, це може бути небезпечним. Дуже велика кількість шахраїв сьогодні активізувалися, ми, я думаю, всі з вами це бачимо, збираючи кошти, пропонуючи щось, пропонуючи виїзд за кордон. Це все може бути небезпечно. Перше, за що ми маємо думати, це безпека цих людей і своя безпека. Тому якщо люди хочуть запропонувати щось хороше, я вважаю, що треба прийти в відкриті організації, які працюють з цими людьми, запропонувати, це буде, звичайно, перевірено, і тоді щось хороше зробити. Пані Анно, і наостанок така невеличке звернення, мотиваційна промова до наших глядачів. Що вам хотілося сказати? Ой, хотілося мені насамперед сказати дякую нашим військовим, дякую нашим охоронцям, нашим захисникам, тому що без вас не буде нас. Ми вас віримо, ми вас підтримуємо і завдячуємо вам кожної хвилини. Україна – найкраща країна в світі, і таких людей більше немає – патріотичних, завзятих, щирих. І ми 100% переможемо, тому що ми українці. Слава Україні! Героям слава! І смерть ворогам, перемога буде обов'язково з нами, з такими людьми точно! Я вам дякую, що завітали до нас. Наша гостя була Анна Браткова, координаторка Центру гуманітарної допомоги для жінок та дітей-переселенців у Дніпрі. Говорили про потреби Центру гуманітарної допомоги для жінок та дітей-переселенців у Дніпрі, про проблематику. Зокрема, якщо у вас є нагода, спілкуйтеся через організовані організації або шелтери, через центри, просто запросити так людину, яка наразі перебуває в нашому місті, проживає. На каву це вам нічого не вартує, однак вона себе відчує вдома, і це для неї насправді важливо. Все буде Україна. До побачення.